Якщо відкрити, значить ось ми бачимо папір написано, бак, пів бака вже паперу є. Тобто тут немає ні стекла, нічого. Тобто люди дотримуються даних надписів на баках і правильно сортирують сміття. У сусідніх баках для утилізації скла та паперу картина аналогічна. Один пластик, немає нічого другого, тобто також усе сходиться із даним баком. Третій бак – це скло. Відкриваємо сугубо одне скло. Тобто люди самі заінтересовані в чистоті, правильно сортируються, а це значить, що все правильно робиться. Заступник директора комунального підприємства «Послуга» Олександр Кажукало інспектує сміттєвий майданчик у дворі багатоповерхівок по 1 травня. Минуло менше місяця, як тут було встановлено три нові баки для роздільного сміття. Напис на кожному сигналізує, який вид сміття де варто залишати. Загалом по місту такі з'явилися на 11 локаціях. Міська рада виділила 33 нових бака для сортувального сміття. Ці баки розташовані в нас в 11 точках по місту. Цей Воєнгородок повністю замінений, на БАМі, в центрі баки стоять. Під час обрання локацій комунальники орієнтувалися на густоту населення та при цьому намагалися не оминути увагою жоден мікрорайон. В окремих, як зокрема у військовому містечку, на додачу до нових баків було проведено благоустрій майданчика. Останні три баки встановили у Заудаївському мікрорайоні. Поставляються на одну точку. Три бака. Це сортувальне і скло, папір, і пластик. Вони на кольосиках розташовані. Це дає змогу нашим грузчикам легше до спецавтомобіля їх підтягувати і задньою загрузкою забирати дане сміття. Тобто вони дуже удобні як для нас, так і удобні для жителів, тому що вони закриваються зверху. Людина прийшла, викинула і мусор не розлітається. Послузі розповіли, співпраця з міською радою по впровадженню системи сортування сміття буде продовжуватися і надалі, особливо якщо прилучани позитивно реагують на такі зміни. Ці баки дозволяють і нам, і населенню правильно сортувати дане сміття, яке йде на утилізацію. Воно переробляється на вторсировину. Біля нових баків поруч на майданчику лишаються і вже добре звичні для змішаного сміття. Таким чином прилучани мають змогу поступово звикати до нововведень. Проте бути екологічно свідомими варто починати вже сьогодні.